Врятувати готель «Парус» від підриву, вивести бродячих собак із центру на околиці та відправити усіх чиновників на поліграф. Такі петиції реєструють мешканці Дніпра на сайті міської ради. Подібна система спілкування городян із можновладцями існує у нас майже рік. Однак популярною і досі не стала. Тільки 12 петицій набрали необхідні 900 голосів мешканців. Чому не діє такий, здавалося б, дієвий спосіб впливу на можновладців? Розбиралася Анастасія. Анастасія Невірна. Петиція. Індивідуальна або колективна вимога, звернення, пропозиція, скарга, прохання, клопотання, яка подається у органи державної влади у письмовій формі. Такий спосіб спілкування між народом та владою в Україні з'явився трохи більше року тому. На сайті президента. За той час там було зареєстровано майже 27 тисяч петицій. І лише 40 з них набрали необхідні 25 тисяч голосів. У Дніпрі ситуація і того гірша. За майже рік роботи лише 12 пропозицій подолали необхідний бар'єр. Одна з причин – низька обізнаність населення, каже заступник мера Яніка Мирило. Або не можуть люди консолідуватися вокруг якогось питання, або недостатньо відомо те, що є така середа петиції. Или не настолько привыкли пользоваться интернетом, идентификацией, банк-айди, просто занимает время, пока привыкнут. Пані Яніка з Естонії. Каже, у них дуже відкрита влада, яка активно використовує сучасні технології у спілкуванні з народом. Однак і там система електронних петицій працює слабо. У мене спросили, в Естонії є петиції? Я так задумалась і повинна була навіть поискати, чи вони є, тому що вони настільки не ежедневно робочий інструмент. Однак, каже Яніка Мирило, петиції Дніпра вона регулярно переглядає, бо то є індикатор бажань людей. Напади безхатніх собак на дітей у дворах – такий заголовок однієї з петицій на сайті міської ради. Зареєстрована вона більше як тиждень тому, а набрала лише 38 голосів. Що проблема існує, підтверджує схожа петиція з дещо іншим змістом. В центральному парку імені Тараса Григорьевича Шевченка в районі літнього театру продовжительне время живе стая бродячих собак. Эти собаки отличаются непредсказуемым и часто агрессивным поведением. Огромная просьба курирующим службам перевести эту стаю из центра Днепра на окраины города. Щоправда, у цієї петиції справи ще гірші. Лише 9 підписів. Це вулиця робоча. Петиції про неї ніхто не писав. Однак собачі зграї одразу впадають в око. Якраз у цьому дворі мешкає Анна Гніздилова. У жінки двоє дітей, яких без нагляду боїться випускати на вулицю. Якраз через велику кількість чотирилапих. Каже, якби знала про існування петиції взагалі та про безхатніх собак, зокрема, обов'язково підписала. Від нас про цю систему чує вперше, а зі зграями погоджуються, щось дійсно треба робити. Я вважаю, що з цими собачками потрібно щось робити цивілізовано, тобто куди-то їх определити, знайти їм інше місце жительства, ніж біля домів, де дуже багато дітей, яких ми не можемо випустити самостійно, тому що ти не знаєш, як дитина поведе себе рядом з собакою, да, як вона відреагує на його, може бути, якісь дії. Эта карта отражает заявки по городу на отлов бездомных животных, которые нам поступают на коммунальное предприятие. Карта вся вкрита рожевими папірцями. Особливо багато їх у районі Березинки. Там якраз розташована нова база цього комунального підприємства. Однак реагувати на виклики дані організації складно. Приміщення автомобілів та лікарських засобів мають недостатньо, каже Олег Кучин. Усе у планах на наступний рік. Нам потрібно створити службу отлову, нам потрібно службу стерилізації створити, службу карантину створити, автопарк створити і утилізацію біоотходів створити. Це великий комплекс роботи. Одна з петицій, зареєстрованих на сайті міської ради, проголошує, цитую, «зберегти від підриву каналу Discovery та інших руйнувань, реконструювати та вести в експлуатацію недобудований готель «Парус». Щоправда, під цією петицією підписалась поки лише 51 людина із 900 необхідних». Ще одна петиція, яка привертає увагу гучною назвою – «Пробаб». За заголовком відкривається заклик врятувати кам'яні статуї біля історичного музею. Їм на хвилиночку від 3 до 5 тисяч років. Під кожним словом петиції готові підписати співробітники. Кажуть, найбільша колекція в Європі стоїть у нас просто неба і день у день руйнується. Ви зараз можете побачити, вони покриті, в принципі, мхами і біоагентами, від яких їх потрібно збавляти. Хоча б вони повинні знаходитися під кришою, ну і желательно, щоб теж були стіни. Хоча вони повинні бути відкриті для експонування. Тобто всі проекти лапідарія, вони предусматривали ці питання.
Співробітники музею давно мають проект приміщення для цих статуй. От тільки грошей на нього міська влада не дає. Навряд чи допоможе і петиція, бо набрала лише 79 голосів. Одна з 12 дніпровських петицій, яка отримала підтримку люду – про розвиток велосипедної інфраструктури міста. Мало що набрала більше тисячі голосів, що й стала поштовхом до цілої програми, що вже втілюється. Наші ідеї, наші пропозиції, вони вилилися в прийняту програму розвитку велоінфраструктури. Вона включає 328 кілометрів велосипедних шляхів. Це не тільки велодоріжки, це будь-які форми велоруху. Юрій Лозовенко – один з тих, хто підписав цю петицію. Тепер розповідає про розбудову Дніпра на спеціальній зустрічі «Відкрите місто». Це ще одна форма спілкування з владою у режимі запитання-відповідь. Щодо автостоянок. Зараз вони мішають пішоходам проходити. Якщо ви не зробите автостоянки, то велодорожки теж будуть заставлені автомобілями. Тут не можна говорити про те, що треба всім зробити паркувальне місце. Чисто геометрично і фізично їх неможливо реалізувати для всіх бажаючих. Про петицію, що закликає частково зробити зоною для пішоходів проспект Яворницького, не чув навіть активний ініціатор змін Юрій Лозовенко. Хоча обома руками за цю ідею і обіцяє її активно поширювати. І хоча петиції в Україні ще не здобули широкої популярності, вони мусять служити для можновладців певним дзвіночком про наявність проблеми. Особливо ті, які підтримала велика кількість людей, переконаний політолог Андрій Шуліка. В Україні ця тенденція появилась недавно, але можна сказати, що в принципі ті петиції, які набирають достатньо велике кількість голосів і користуються определеною популярністю, вони автоматично знаходять хоч якусь реалізацію, не обов'язково реалізацію, упоминання в государственных органах власти. Проблема в том, что чаще всего петиции оставляет какой-либо конкретный человек, один, составляя со своими идеями и желаниями. Но собрать группу под это достаточно тяжело. До того ж, зазначають експерти, часто петиції українців та дніпрян носять чисто формальний характер. На кшталт «Хочемо жити краще» або відправити Юлію Тимошенко послом до Гондурасу. Анастасія Невірна, Віталій Правдюк. Деталі підсумки.